Вітаємо знову всіх глядачів, хто повернувся до нас після 9-ї години, як і обіцяли, будемо говорити про цікаве і актуальне. А саме зараз весна, час алергії, і з цієї нагоди. Так. З цієї нагоди до нас завітала в гості Стефанія Халик, дитячий алерголог. Мені дуже сподобалося, як ти сказала, ну весна, час алергії, так позитивно. Ну, алергія для мене це не щось страшне. Тому що, напевно, бо в тебе її нема, але насправді, хто із цим стикається, кожного року, напевно, відчуває дуже проблеми зі своїм здоров'ям. Що можете з цього приводу сказати? Для початку доброго ранку. А, до речі, так, доброго ранку. Наскільки це страшно, весняна алергія? І як важко з нею боротися? Ну, весняна алергія – це є захворювання. Це не стан організму, стан якийсь душі. То є банальне захворювання, як всякі інші. І його треба сприймати, звичайно, що серйозно. Ми говорили, що а в мене алергії нема, в мене є, а чого в мене нема? Ну, то тому що це захворювання. В когось є якесь певне захворювання, а в когось нема. А алергія – це захворювання, в принципі, імунної системи. Тобто через слабкий імунітет? Чи ні, як це імунна система – це не тільки слабкий імунітет, це загальному захист організму, реакція на чужерідне щось. І от алергія – це таке захворювання, яке проявляється в тому, що організм на якісь банальні речовини, речі, білкові, там інші хімічні сполуки виробляє занадто велику реакцію. І ці в організмі виробляються певні клітини, і вони, коли їх забагато, як в народі кажуть, що забагато, то нездорово, і вони починають уражати свій організм, свої клітини, і від того виникають різні захворювання. А от при алергії починається алергічна реакція, коли це ніби захисна реакція, вона шкодить своєму організму, ця реакція. І це можуть, ми вже говорили, бути різні речовини. Но якщо ми говоримо про весняну алергію, то це, звичайно, найчастіше пилок цвітучих, квітучих рослин. А починається, можна сказати, навіть не з весни, а з кінця зими. Тому що на початку алергія, перша алергія, якщо ми говоримо про пилок рослин, бо може бути ще алергія на пилок грибів або грибків. І тоді круглорічні можуть бути прояви. Але якщо ми говоримо про весняну, про квіти, цвіт, то починається із алергії на пилок дерев. Це вільха, береза, ліщина. І вони починають цвісти, ми ще цього не бачимо, в кінці навіть лютого в наших широтах. Лютий, березень – це перша алергія. Потім починають цвісти дерева плодоносні, на них може бути алергія. Звичайно, квіти. Літком – то є лугові трави, а потім є буряни, амброзія. Ви, напевно, чули, що таке амброзія, це є велика проблема, амброзія, полин. І таким чином на весь прекрасний період теплого часу, коли треба радіти і тішитися тому, що сонечко гарно, все цвіте, нюхати. А ті, що мають алергію на пилок рослин, ті, на жаль, отак страдають, плачуть, нежить, не можуть вийти на вулицю. І, звичайно, це захворювання. Дивіться, а чи наскільки небезпечно мати алергію? Чи може це якось провокувати інші захворювання? Ну, я вам кажу, алергія – це є захворювання. Розумієте? Ну, просто, чи потрібно її лікувати? Чи можна потерпіти, що її треба лікувати. Розумієте, тепер є таке поняття «якість життя». І це не банально, тобто алергічні реакції є від якихось, ну, не надто важких, хоча і тяжко сказати, нежить, то є важке чи не важке. Коли людина не може вийти, не може говорити, бо в неї з носа тече, або і очі сльозяться, і до анафілактичного шоку, коли людина на якусь речовину, алерген якийсь, вона просто її отримує, і може наступити раптова смерть. Тобто це є або таке ж захворювання, як бронхіальна астма, розумієте? Це є важкі стани, це не є якась
сміх. Розумієте? Так, а зазвичай це вроджена схильність до алергії, чи може бути і набута? От 20 років нема, а на 21-му проявилася. Ну, алергія може проявлятися, ну, найчастіше, звичайно, це є схильність, стан імунної системи, що так вона реагує, і це передається генетично. Не обов'язково вона має передатися там від батьків до дітей, може бути в другому поколінні, в третьому поколінні. Але якщо в когось із пацієнтів є якесь серйозне алергічне захворювання, то ми завжди запитуємося і опитуємо, як слідчі, чи хто і хворий, хворів із рідні, в кого є алергія. І завжди ми, звичайно, це знаходимо, що в когось є племінників, там, дідуся, бабусі, розумієте, чи в когось із батьків. Тобто це є одна частина. Найчастіше є набута алергія внаслідок такого, вроді би здавалося, банального ураження гельмінтами, глистами. Ми живемо в теплих широтах, і в нас, на жаль, дуже багато глистів, і глисти дають алергію організму. Також алергія може проявлятися в результаті якихось гормональних змін, наприклад, пубертатний період, у жінок під час вагітності або після родів. На щастя, знижується, коли вже людина угасає трошки, тобто після 50 років. Тобто, але найчастіше все ж таки це є от схильність імунної системи до цієї реакції. І якщо говоримо про дітей, то все ж таки, я думаю, що найчастіше у дітей це в результаті ураження гельмінтами, глистами. Ми поза кадром з вами говорили про те, як лікуватися від алергії, і я запитала про народні методи. Чи варто їм довіряти? А народні методи, ну які народні методи? Помогти олійкою, і воно прийде, там, коли в тебе… Випий чай із ромашки чи ще щось. Ні, якраз випити чай з ромашки не можна, тому що ромашка – це теж рослина, розумієте? І ми не знаємо, що є ще таке поняття прихресна алергія. Наприклад, в людини алергія на дерева, перші вісняні, ті, що я говорила, ліщина, там все. Якщо, наприклад, на цвіт ліщини, то в людини буде алергія на горіхи. Якщо дуже часто, надзвичайно часто, власне, на береза, вільха, ліщина, тоді може бути алергія на ті, що, на ті дерева плодові, які ранньо цвітуть. Наприклад, рання черешня, ранні яблука. І теж може бути алергія тому, що вони цвіли разом, і вони перезапилилися, і там попав той пилок. Це ж є, ну, мікроскопічні речовини, які ми не можемо бачити, розумієте? Це не той пилок, що ми бачимо на рослинах. І тому може бути перекресна алергія, і ніколи при алергічних захворюваннях ми стараємося уникати рослинних препаратів, гомеопатії, рослинних препаратів. Ні, не можна. Із народних методів, ну, якщо це, наприклад, полінос називається, ми ще не сказали за алергію на цвітіння, то, звичайно, ну, навіть такі банальні речі, що коли ви підете прогулюватися, вернетесь додому, треба, звичайно, помити руки, обличчя, взагалі помитися, зняти цю одежу, хтось інший має витрусити її, розумієте, на вулиці, старатися гуляти не в саму жару, а, наприклад, зранку або ввечері, коли вже спадає туман і волога погода, вона не стільки є пилку в повітрі, як при жарі або при вітрі. Вітряну погоду старатися не виходити. Ну, це все, що можна до народних методів. А так, в принципі, лікування, вони, можна сказати, поділяються на дві частини. Один метод специфічної імунотерапії, він самий, можна сказати, ефективний. Тобто, коли ми лікуємо тим же алергеном, а другий метод, якщо по якийсь там не виходить таке лікування, то тоді ми симптоматично лікуємо. І на це є багато препаратів, протиалергічні, такі топічні або місцеві глюкокортикостероїди, деконгестанти, тобто ті, які знижують виділення слизу. Тобто є два напрямки, і, звичайно, що лікувати вам лікування має призначати лікар, звичайно, тільки лікар. А у випадку, якщо людина точно знає, що прийде весна і алергія себе проявить, чи можна якось
Застерегтися, щоб, не знаю, прийняти якийсь препарат, кудись поїхати, уберегтися від чогось. Ну так. Поїхати, щоб не так, закритися в приміщенні. Ну, на звичайно, що ви розумієте, що це теж метод поїхати кудись. Навіть так і роблять деякі люди, що на цей період полінації, коли цвіте, переїхати в інший регіон, де ще не цвіте або вже прицвіло. Приблизно воно триває 2 тижні. Тобто можна взяти відпустку, поїхати або в північні, або в південні країни. Ну, але це не вирішує проблему. І тому все ж таки я би хотіла сказати, що якраз при полінозі найефективніший метод лікування – це лікування оцими алергенами, які визивають алергію. Тобто треба пацієнту прийти до лікаря, алерголога, і він призначить алергодіагностику, проби на алергію, які проводяться як по крові, так і на шкірні. І виявляється, який власне алерген вам дає цю алергічну реакцію, і тоді цим алергеном лікують. Є наші алергени, вінницькі. Тепер набуває такого більш широкого розповсюдження іспанські алергени, вони більш, ну, грубо казати, очищені і більш ефективні, менше побічних дій. І це дуже ефективно. Але, правда, лікуватися треба завчасно, починати лікуватися за 3-4 місяці до того моменту, як буде цвісти. Тобто, якщо у вас алергія навесні, то ви мусите лікуватися, починати в кінці осені, на початку зими. Знаєте, дуже часто лікарі кажуть, яка б там хронічна хвороба не була, ну більшість. Лікарі кажуть, поїдьте на море і все пройде. Чи в випадку з алергією таке може бути? Лише якщо в тебе не алергія на море. Алергія на море – ні. Ні, звичайно, що це не дасть ефекту ніякого, бо воно не вирішує вам саму природу цього захворювання. Що на море дає? Тобто є повишена концентрація солі в морському повітрі, і це в якійсь мірі лікує багато захворювань органів дихання. Але воно не вилікує, воно вам допомагає тимчасово. Зрозуміло. Але це не вирішить вам питання. Ні, потрібно. Це допоможе, але тимчасово це вже користь. Так, ми поговорили з вами про весняну алергію, але дуже багато алергій, які спричинені продуктами, і це найчастіше, напевно. Як себе проявляють такі алергії на продукти? Які найчастіше продукти викликають ту ж саму алергію? Ну, продукти є такі, називаються облігатні алергени. Тобто це продукти, які можуть визвати, ну, в принципі, навіть десь не тільки в суто алергічних людей алергію. Це в першу чергу цитрусові, шоколад, кофе і кругом, де ті продукти є. Морепродукти, на жаль, які тепер в нас досить розповсюджені, горіхи. Солодощі, консерванти всякі, вони визивають теж алергію. Але можна сказати, що останнім часом ми більше стикаємося з такими токсикоалергічними реакціями більше. Діти поступають хворі, які мають кропив'янку, набряки на продукти. Ну, найчастіше на морозиво, жувальну гумку, сухарики, оті флінт, всякі. Як це, ним не пощастило, що у нас її нема? Так що вони, то є токсикоалергічно, тобто тут вже уражуються печінки, якісь ферментативні системи, і воно в цілому проявляється як така важка алергічна реакція. А, ну, напевно, будь-який продукт може визвати, якщо він якось неправильно оброблений, не так зберігався. Або якщо багато з'їсти. Ну так, може. Але якщо у вас немає алергії, то можете їсти. Добре. Тож можемо їсти. Так. Дуже гарно, дякую. Така позитивна нота. Можемо їсти. Ура. Дуже дякуємо за розмову. Що на завершення побажаєте нашим краянам? Ну, бажаю здоров'я, звичайно, і ніяких алергічних реакцій, а жити на повні груди і дихати на повні груди, і мати хорошу якість життя. Тепер то дуже популярний вираз – якість життя. Тобто це не тільки здоров'я, це і емоційний стан, духовний стан. І радіти, що ми живемо в нашій країні, прекрасній, незалежній Україні. Дякую за розмову. В гостях сьогодні була Стефанія Халик, дитячий алерголог.
Говорили про весняну алергію, ну і алергію від продуктів. Ми бажаємо вам також бути здоровими, і в цьому вам допоможе корисний сніданок. Тож снідайте саме зараз, а після чого повертайтеся до нас.